Роман і Ольга прогулювались містом. Несподівано натрапили на стенди Вінницької обласної служби зайнятості. Тут молода пара змогла поспілкуватися з працедавцями з різних підприємств. Привабливих пропозицій у Вінниці виявляється чимало. Хлопця та дівчину зацікавили вакансії одного з хлібзаводів. Тут офіційне працевлаштування вони пропонують і забезпечують, в принципі, всім так необхідним. Цікавить, де більша заробітна плата, тому що зараз дуже високі ціни. Я студентка, я живу тут уже 2 роки, і от нам з моїм хлопцем треба зараз знайти роботу для того, щоб якось спільне життя наше налагодити. От і такі заходи, я вважаю, дуже сприяють працевлаштуванню, бо от ми ходимо, ми не знаємо, куди нам податись. Зараз дуже і вимог багато, і не кожна людина розуміє, що від неї хочуть. Підприємства-учасники ярмарку вакансій пропонують досить високу заробітну плату, соціальні гарантії та попереднє навчання або перекваліфікацію працівників. Серед таких – Вінницька транспортна компанія, добре знані Барлінек, UBC Group, Фуджикура. Усі компанії – це потужні інвестори, давно на слуху, та в осяжному майбутньому планують створити тисячі нових робочих місць для вінничан. Ми їм розповідаємо про наше підприємство, і люди зацікавлені, планують прийти до нас на працевлаштування. Звичайно, для працівників цікаво і заробітна плата, і соціальні гарантії. Знайти офіційне місце роботи, тимчасове працевлаштування чи опанувати нову професію – усе це можна зробити, звернувшись до будь-якого центру зайнятості міста. Нині держава активно пропагує саме робітничі професії. Вони ж останніми роками забезпечують українцям досить високу оплату. Ми пропонуємо майже 3000 вакансій. Ті, що не зареєстровані в центрі зайнятості, вони, можливо, про це не знають, а шукають роботу. Ось саме для них. Ми сьогодні тут. Ми йдемо ближче до людей. Ми хочемо сказати людям, вінничанам, про те, що є робота, є стабільний заробіток, є можливість мати добробут у сім'ї і легально працювати. Офіційна статистика свідчить, з початку поточного року на кожне вільне місце претендують в середньому 8 безробітних осіб. Минулоріч ситуація була гіршою – на одну вакансію до 20 претендентів. Зріс також і середній розмір заробітної плати – з 2130 до майже 4000 гривень. Відтак, тенденція позитивна. У службі зайнятості кажуть, люди зрозуміли, працювати вигідніше, ніж просто стояти на обліку по безробіттю й отримувати допомогу. Вже цього року центри зайнятості працевлаштували на 4% своїх клієнтів більше, аніж аналогічного періоду 2016-го. Світлана Арламова-Кирюшина, Юрій Добровольський, ТНВ.